Робив і буду робити добро. Актор відомого харківського театру абсурду «Воробушек» Олександр Сердюк уже вдруге привіз до Дніпра свій моноспектакль. Вистава із трьох дій, які наповнені реальними історіями. У них і людські стосунки, і дитячі спогади, і пережиті емоції. У такий спосіб, каже автор, шукав свою внутрішню дитину. Бачила моновиставу і наша Лада Донець. Як в серіалі починається вікно, сонечко, дерево, тю-тю-тю-тю, щось там. Ні, мертва миша біля твоєї голови. Мертва миша. Ти прокидаєш, відкриваєш очі, мертва миша голова, а за нею твоя кішка. І вона така посміхається, каже: господар, ти не зря мене кормиш. Так? Робив та буду робити добро. Це постановка актора харківського театру абсурду Олександра Сердюка. Автор зазначає, його творчість інша. Різниця від традиційного і його погляд на гумор. Ідея створити моновиставу з'явилася несподівано. Олександр написав сценарій, посперечавшись з адміністраторкою свого театру. Вона палила сигарети, не паліть сигарети. І я сказав: блін, а чого, навіщо воно тобі треба? Давай, ти не палиш сигарети більше ніколи, а я напишу виставу. Автор розповідає, створив постановку торік під час весняного карантину. В ній – реальні історії з його життя, які переплітаються з дитячими спогадами та емоціями. Моновиставу Олександра Сердюка вже бачили у Києві, Харкові, Львові, Чернівцях, Одесі, Сумах та навіть Кутаїсі. До Дніпра ця постановка приїхала вже вдруге. Актор підкреслює, формат вистави обрав не випадково. Я його найбільше за все ненавидів і вважав, що хто актори, ну це якісь божевільні, які грають в такому стилі, бо ну ти не знаєш, півтори години тобі треба тримати глядача в цікавості, і ти один. На сцені нічого зайвого. Монологи актора доповнюють лише світло і музика. Їх органічне поєднання глядачам припало до душі. Цікаво те, що це моновистава, за рахунок чого буде відбуватися дійство, окрім одного актора. Тому що дуже важко самостійно заповнити простір сцени. Мені інтересують, в принципі, мої дитячі травмы и вообще детство, так как я его плохо помню, а здесь говорится о детстве, и меня это трогает. Моновистава з 9 частин. Автор говорив на одвічні теми – втрати, щастя, любов, добро. Зізнається, локдаун допоміг йому віднайти свою внутрішню дитину, а потім народилася й постановка – робив та буду робити добро. Коли ти не обманюєш внутрішню дитину, це є добро. Тобто, і, мабуть, а у кожного з нас ще є всередині ця внутрішня дитина, її треба періодично, щоб вона прокидалася. У вересні Олександр Сердюк знов приїде до Дніпра і ще раз покаже свою монопостановку. Лада Донець, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».